Не продовжувати ліцензію на викид шкідливих речовин при Луцькому хлібоприймальному комбінату. Таке рішення просять ухвалити Департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації за результатами громадських слухань. Вони пройшли в Прилуках. Ініціатори проведення – жителі прилеглих до комбінату приватних будинків та керівництво другого дитячого садочка. Вони кажуть, останні 5 років, що осені, їхні подвір'я засипає червоним лушпінням з території підприємства. Деталі в сюжеті наших прилуцьких колег. Крім шелухи, крім труєння, і ще шум. Підприємство працює вночі. Будь ласка, це ваше право, працюйте вночі, але мешканці хочуть спати. Підприємство працює в вихідні дні, це також ваше право, але мешканці хочуть відпочивати. У мене одне питання, скільки ви будете знущатися над прилучанами? Прилучанин Ігор Гензель каже, неодноразово звертався зі скаргами до керівників підприємства. Ми тільки, будемо так, почули хі-хі, знайшли, де жити. Зараз підприємство не працює. А ці кадри відзняті у жовтні минулого року, коли комбінат працював на повну потужність і сушив зернові. Так виглядали майданчики другого дитячого садочка, прилеглого до підприємства. Навіть і в приміщення потрапляли частини відходів від сушки, особливо кукурузи. Мілкі частинки можуть потрапляти через ротову і носову порожнину до легень дітей. Комбінат вирішив відновити роботу. Прилучани провели громадські слухання, щоб цьому запобігти. Зібралося понад 20 людей. Пропоную, щоб ми прийняли рішення щодо ненадання дозволу на викиди цьому підприємству, поки воно не модернізує свою діяльність. На слухання прийшла Галина Зіницька. Вона – юрист нового власника комбінату підприємства «Прилуцький хліб». Каже, у комбінату ще у червні сплив строк дії ліцензії на викид шкідливих речовин. На сьогоднішній день «Прилуцьке хлібоприймальне підприємство» вже практично не завозить зернові культури в зв'язку з тим, що припиняє свою діяльність як таку і немає можливості. От. А нове підприємство ще не завозить і принаймні до нового року не буде такої можливості взагалі, оскільки дозвіл цей, який ми сьогодні обговорюємо, дозвіл на шкідливі викиди, це тільки один із дозволів, із енної кількості дозволів, яке потрібно підприємству для того, щоб просто почати свою роботу. Також Галина Зіницька пообіцяла, їхнє підприємство планує взяти в оренду нове обладнання, яке не шкодитиме довкіллю. Якщо ж ліцензію їм не продовжать, підприємство доведеться закрити, а людей звільнити. За результатами слухань учасники ухвалили звернення до Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації із вимогою не продовжувати комбінату строк дії ліцензії. Директор департаменту Юрій Ткалич телефоном повідомив, рішення громадських слухань направили до екологічної інспекції. По-перше, у нас нема ніяких звернень про те, що вони просять цей дозвіл. Тобто у нас ще дозвіл вони не просили. По-друге, по зверненню людей, і ми направили звернення до екологічної інспекції в Чернігівській області і маємо офіційну відповідь про те, що, на жаль, вони не можуть здійснити позапланову перевірку, тому що позапланові перевірки здійснюються з погодження регуляторної служби, вона таке погодження ще не дала. Андрій Тіток, Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на ЮА Чернігів.